Наш вихід – це ефективна ніч. Потрібно працювати зараз. Зараз, тут і зараз. Ось так влучно та ефективно українські дрони влітають в ворожий окоп чи бліндаж. Боєць на псевдо Харон каже, його позивний не випадковість, а підтвердження філігранної роботи по ворогу. Літаємо дуже високо, тому вони його чують за кілометр, а нічого зробити не можуть. То коли ми вже прилітаємо вже до окупантів, там до бліндажа все, бліндажа немає. Разом з Хароном по ворогу 24/7 відпрацьовує і Андрій. Чоловік родом з Києва, сам етнічний росіянин. До лав Збройних сил став одразу, в перші дні повномасштабного вторгнення. 24 лютого я побачив, як йдуть вертолети на Гостомель. Я зрозумів, що у мене іншого виходу немає, як взяти зброю. Ну що добре, ми не поняли, коли вам об'ясняли словами, ми з вами зустрінемось на полі бою і там все стане на свої міста. Головна перевага вампірів – потужність та вага, яку дрони можуть доставляти. Звичайний безпілотник може підняти невеликі заряди вагою до 1 кілограма вантажу. Цей – понад 10. Навіть протитанкову міну, кажуть бійці. А ще демонструють таке відео. У нас вже є, грубо кажучи, цілий список цілей, котрі ми там цілу ніч відпрацьовуємо. Вони накопичуються десь в своїх якихось бліндажах, для того, щоб далі здійснювати штурми. Ми їм цього не дозволяємо робити. По російській техніці військові відпрацьовують зазвичай вдень FPV-дронами. Вампіри застосовують уночі не лише як засіб ураження особового складу ворога, а й для підтримки наших оборонців. Десь нема ліків. Ми літімо туди з ліками. Десь потребують води. Ми літімо туди з водою. Десь потребують харчів. Десь нема можливості поміняти рації чи батареї. Ми доставляємо туди. Ці бійці обіцяють тримати фронт до перемоги, але зізнаються, їм украй потрібна допомога вмотивованих українських чоловіків. Розраховувати, що прийде руський сапог і принесе тебе пиріг, це глупо. Прийде русський сапог і наступить тебе на горло. Чого сидіти вдома, коли можна іменно чудово проводити час, знищуючи нашого ворога і пришвидшуючи наближення нормального життя. Христина Венгеля, Оскайте, Денис Сінегін, Факти, АСТВ, Єдині новини.